Якщо ви ще не вирішили, як прикрасти власну ялинку, пошукайте натхнення у нашому наступному сюжеті. Іванна Іліна побувала на виставці новорічних іграшок, що напередодні відкрилась у столиці. Усі оздоби там майстрували власноруч. Як це було, дивімося далі. Яка іграшка тобі сподобалась тут? Така принцеса і така ялиночка. Іграшки, від яких маленька Кіра в захваті, зроблені з вати. Їх на виставці презентувала художниця. Пані Тетяна виготовляє такі прикраси вже понад 8 років. Усе, що для цього використовує, це крохмаль та вату. Перший етап – це ескіз, а другий етап – це ти робиш каркас. Каркас я виготовляю із чого? Із фольги. Ну, іноді це просто дріт. Потім шар вати прокладується крохмалем, і це повинно висохнути. Коли вже висохне і наступний шар, тоді можна розфарбовувати. Ну і прикрашати, звісно, різними такими оздобленнями. На святі новорічної іграшки свої роботи представили понад 40 майстрів. Кажуть, цей проект не лише мистецький, а й соціальний. Цього року проходить уже в 9-те, створений для того, аби об'єднати сім'ї. Ми хочемо повернути дітям батьків. Тому, аби вони приходили разом з дітками на майстер-класи родині, на заходи, на концерти, аби батьки приділили увагу своїм дітям у цей передноворічний, новорічний період. Потрясаюча виставка, настільки позитивна, настільки, ну, я просто восхищена. Ви знаєте, я окунулась в мир дитинства. Кожна куколка, вона неповторима. Вот эти вот игрушки из ваты, и вот эти вот замечательные, и здесь работы, они заставляют вот сердце трепетать и окунуться в сказку. І хочеться, щоб таких виставок було побольше. Насолодитися розмаїттям новорічних іграшок можна в столичному центрі української культури та мистецтва до 28 грудня. Іванна Іліна, Богдан Савруцький, новини, телеканал Інтер.